такий неадекват. Сідає за кермо, здає назад. Дуже довго він там бігав і кричав на неї, що ти там така-сяка. О, але нарешті до нього дійшло, він все-таки... А вона собі сидить, сиди спокійно там за кермом і все. Ти там бігаєш, квокчеш, бігай, бігай, квоктай, кричи, як ото кажуть, кукарікай. Вона собі сидить за кермом, здає він назад, нарешті, нарешті здає, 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 вона проїжджає. І читаю коментарі. Одна пише, ось, а ця ж приїде додому і буде розповідати, що їй на шляху трапився неадекват. І, друзі, і тут у неї тільки 17 тисяч лайків. Задумайтесь, я задумалась, хто дивиться той канал? Звичайно, людина, яка дивиться, людина добра буде дивитися добро, так? Людина, якщо 17 тисяч лайків, говор акаючий, я вам сказала, звідки цей канал, дивляться зверху, знімають і просто обсуждають. Як ото кажуть, диванні критики. І вона ж така довольна, що в неї 17 тисяч таких самих розумних, як і вона. Вона думає, що якщо вона обізвала оту жіночку, яка була за кермом, те, що вона була неправа, а насправді то подумай. А що думати, якщо народ обсуждає те, чого не знає? Якщо хочеш допомогти, вийди і допоможи. Скажи, ти сюди, або дай я сяду за кермо. Якщо ти думаєш, що ти краще водиш, ніж інший. Особливо мені подобаються ті, подобається, друзі, в лапках, подобаються ті, хто їдучи ззаді, думає, що краще тебе бачить, ніж ти стоїш спереді. Або він завжди кудись намагається поспішати. Він завжди їде, всім сигнали. Один був у мене водій колись, і він казав, це я розмовляю. Кажу, слухай, шановний, я чудово розумію, що ти з ним розмовляєш, фа-фа, але не забувай, що по дорозі ходять пішоходи, яким може не сподобатися твоє розмовляння. Тому, коли ми живемо в великому місці особливо, та скрізь, де ми є з людьми, не забувайте про повагу. Ось про що я хотіла поговорити. Звичайно, про повагу. Сьогодні їду. Так, те, що я хотіла. Ой, в мене є лайк. Друзі, дякую. Дякую вам за лайк. Чат працює, хто може, приєднуйтеся. І поспілкуємось. Напишіть, які були ситуації в вашому житті. Зараз я хочу ще про одне. Їду сьогодні. Бачу ззаді, за 20 років водіння я вже їх... Я вже побачила, хто як водить, і тут, коли їде автомобіль, ти вже будеш знати, який там водій сидить. Чи той водій, який завжди бурчить і до всіх говорить. До речі, про того водія, який говорив за кермом. Говорив і договорився до того, що їдемо ми якось. Я на задньому сидінні, цей водій їде, дивимося з жахом, спостерігаємо, що він приближається, раз і зупинився в іншу машину. О, я йому кажу, говорунчик ти наший, не забувай, що ти за кермом. Туди фа-фа, сюди фа-фа, говорунчик. Таким говорунчиком треба їхати куди? Туди, де люблять розмовляти, тобто в Індію. І тепер про ситуацію, яка була сьогодні зі мною. Їду, дивлюся ззаді, насправді неадекват. Як ото кажуть, треться. Здаю вправо, я об'їхала якраз машину по лівій смузі, здаю вправо, проїжджай. Проїхав вперед, туди-сюди шмигає між машинами, дивлюся, номер написано, кабан. Людина як себе відчуває, так себе і називає. Так.